Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Серйозно? В російському телеку скандал, куди подівся суперплан? Соловйов і Кіосаян поскандалили в прямому ефірі. Симоньян наплила, що ще дівчинка і що російська армія найгуманніша. І оце от все, при тому, що їхній Абті Алаудінов пропонує кадирівцям полоненим саме ліквідуватися. А ще Кадиров не змінює спортивного костюму, але дуже поглядає в бік Білорусі. То що, давайте розбиратися. Мене звуть Олена Центила. Погнали. Геть не смішно. Серйозно, не смішно те, що вони досі вірять у те, що вони а – армія, б – притомна і в – людей. Але оця нова тенденція у їхніх зомбоящиках розповідати про те, що російське зборище – це щось про честь і правила ведення війни, вона шириться і множиться. І чим далі, тим більше і гучніше. Готові? Мы зачем продолжаем единственной страной, оставшейся в мире, соблюдать правила ведения войны? Мы это делаем для того, чтобы что? Что? Что вы делаете? Что соблюдаете? Ну, серьезно? О том, как они соблюдают правила войны, мы это все видели. Гайська і Женевська конвенція забороняють вбивати чи ранити противника, який склав зброю чи не має можливості оборонятися. Для вас русскопаспортные, русскоговорящие, русскоскрепные. Специально для вас. Картинок не будет. Слишком вас и YouTube ранит, например, то, что вы сделали с нашими полоненими в Оленівці. Чи як відрізали геніталії канцелярським ножем і це знімали на відео. Як змушували копати могилу, а потім показово розстрілювали. Як відрізали голову, насаджували на палю. Нині під Новогродівкою ці російські недолюди устроїли казнь українському воїну. Заклеїли руки скотчем і проштрикнули груди мечем. Випадково? Серйозно, випадково? Мали з собою меч з такою кованою ручкою, зав'язали руки і випадково зняли і виклали це відео. Ми його теж не покажемо, бо вони хочуть вселити в нас страх. Ви до сих пор не поняли, ми категорично інші. Ви нас не іспугаєте. Нам противно, мені противно. І тим огидніше, що вони дозволяють собі множити брехні про честь офіцерську. Тому що це офіцерська честь. Російська армія – це не просто зборище людей, це організм, который имеет очень глубокие умеет. Военные традиции. Да. Офицер отличается от убийцы, на мой взгляд, тем, что он не разделяет человек перед ним, гражданский, военный и так далее. Он всегда остается человеком чести. То есть это не важно, кто перед тобой. Если ты человек чести, ты ведешь себя именно таким образом. Все равно лишь питаю, а есть науки, на сколько сроков и каких тянут зверства российского армейского сборища? И то, что меня не покидает... От як карати, досі не можу визначитися із рівнем власної гуманності щодо цих. Напишете ваші варіанти, може там є ідеальні, які і мені підійде. А якщо серйозно, це хто з честю? Тот погононосець, який запустив ракету на Ахмаддіт? Чи той, хто перетворює міста і села на пустки? Чи оцей, хто дзвонить дружині додому і щасливим «ми наварували» і признанням «ми насіли»? Я просто натяг командировки там. Захару таком. Так, здравствуйте, да, вот мне нужен ваш телефон. Здравствуйте, давай сюда, так, а что у вас, ложки есть? Да, ложки. Ложки тоже забираю. А что, вот машина, ключи где? И все. А я там просто подхожу к дому. Есть кто? Сейчас стрелять, на все. Да, на все, уходим. Здесь надо было понабрать телефонов еще больше. Я только себе замутил телефон. У меня Huawei. Фигня себе. Когда я уже во вкус вошел, мне так вообще нравилось. Просто входишь в любой дом, да, здравствуйте, выйдите, пожалуйста, я что-нибудь возьму. Мародер. У нас беда. Рязанские приехали. Что-то там
одну изнасиловали, пятерых, потом убили. Да-да, что-то такие слухи ходят, хуй знает. Поэтому ужесточают эти меры. Белые пушистые, никакой жестокости. Симонян всея Руси продолжает наваливать ложь на брехни. Россия не ведет себя жестоко. Что Россия, когда стреляет, она стреляет по военным целям. В отличие от них, которые захватывают мирные города, мирные села, которые намеренно, как террористы, чтобы запугать остальных, мучают людей, на камеру это снимают, показывают, обращаются с пленными невероятно жесточайшим образом, специально. Серьезно. Звісно, маю реальні факти на кожне брехливе звинувачування щодо України. І ви маєте. Русскоговорящим, русскопонимающим і русскосочувствующим. Вопроси. Якщо Росія не ведет себе жорстко і жорстоко, то Буча, Ірпень, Ізюм, Маріуполь. Жорстко – это как? Воєнні цілі – это больниці, роддома, школи, дитсади, жилі, многоэтажки і малюсенькі домики? Это воєнна ціль? А вот теперь о пленных. Ну, тут слова зайві. Це фото російських полонених, які утримують або утримували в Україні. Ви знаєте, куди ви поїдете? Да. Куди? Нагадуємося. Ну, говорите. Домой. На обмін. Ви сьогодні попали на обмін. А це українські полонені, яких держать в Росії. Різницю бачите? А так? Спеціально для тих, кому плохо видно. Наші. Те, кого удалось вернуть, показали свои фото до российского гуманного плена. А сейчас уже видно? Или все еще верите своим кремлевским? Направду, не знаю, які б мали бути ще аргументи, аби дійшло, і щоб врешті припинити втовкмачувати. Але вся душа у росіянців плавно у їхніх лаптях. Мозок десь теж там, ну или в путі. Стікає медленно по коленям вниз. Ну, іначе пояснити я не можу. Скандал, скандал. Здається, все. Зламався план. Точніше, не здається, що зламався, а здається, що їм уже не здається, що план таки зламався. Навіть Соловйов той замахався робити вигляд, що всім здається, що Кремль не здається. На територію Російської Федерації в Курську губернію вторглись нацистські війська. Так. У нас такого плану не було. Ну, якщо ми зараз скажемо, що все йде по плану, то коли у них вийде, тоді ми скажемо, план не сработав, що ли? Ну, как говорится, чувствую себя как баран, если в студии Тигран. План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения. Это значит, план у нас хороший. Воюем правильно, научились. Хто кого перекричав у Соловйовській студії, що пішло за планом, а що по барабану, що пішло, і розказувати не треба. Вони все і так по плану і пустили. План Маврикий. І Раду Зейналову, пропагандистку зі стажем, егегей. Ну, я ще в ляльки реально гралась, коли вона репортажі вже робила. А останнім часом вела ітоги неділі на НТВ. Послав. Путін послав. Серйозно. Послав послом на Маврикий. Боря, дай мікрофон. Нахрена вам мікрофон? Ірада, ми ждем вас. Хто така Ірада Зейналова? Ну, ви точно її знаєте. Мальчик. Мальчик, іди в жопу отсюда. Так-так, саме цю пропагандистку Путін призначив послом. Тебя должны ненавидеть. А вот там, куда ты звонишь. І Рада работала ради Ірады, і Рада рада, що на дипломат наработала. Что ж, ждем нових кульбітів російської імітації дипломатії. Например, вот Небензя жжет винятково дипломатична лексика. Угу. Отмазаться от ответственности, перевалить всю вину на Киев у наших западных коллег уже не получится. Ну, давайте, діставайте вже свої червоні лінії, чи в що вони вже там перетворились. В гібридній війні дуже складно провести красні лінії. Однак Володимир Путін ясно дав зрозуміти, що НАТО вступить в прямий конфлікт з Росією, якщо дальнобойні ракети полетять в нашу сторону. Хтось отнесся легкомисленно, як, наприклад, британський міністр, який вирішив написати петицію, мов, да, чого нам, яка... А, говорят они, мы 2 года делаем, что хотим, Путин по нам так и не ударил. Ну, я вам так скажу, британцы известны своей прозорливостью, пониманием, глубиной анализа. Именно поэтому от империи, где практически не заходило солнце, так как несколько империй любили о себе так говорить, они превратились в жалкий плевочек,
которого даже из Евросоюза по-человечески выйти не смог. Поэтому продолжайте говорить то, что говорите. А потом сбудется прогноз генерал-лейтенанта Горюльова. І все це в Соловйова випало з одного рота в одну одиницю часу. Серйозно, гібридні червоні лінії Путін на пузі собі нахрестив. Кстати, он там с шаманами, Путин, монгольскими, встречался. Они вроде как самые мощные в мире. Просил благословения ядеркой жахнуть. Про це на каналі «Спас» сказали. Ну, насправді, ні-ні-ні, цю плітку вся Москва обговорює. Ну, їм там обговорювати ж більше нічого, а логіка. Рускоскрепний Путін встречається з шаманами, щоб ядеркой шандарахнуть. Нарисовал, как курица лапой, сам не могу разобрать. Так вот, к Соловьеву после линии на пузе Путина в прогнозы алкогенерала Гурулева заглянуть захотелось. Это прям квантовый скачок. Вот он, синячок, то бишь генерал Г, прогнозы прогнозирует. Только что-то они звучат геть не пафосно. И вот здесь, наверное, надо принимать меры. Первое, как не дать выстрелить, я извиняюсь, то есть по-простому говори. И второе, как себе защитить. Та ладно, защитить? Ну, в смысле? У вас же есть резиновое изделие номер один. Ні-ні, не те, що ви подумали, протигаз і презерватив тут для них не один. Хоча, в принципі, конкретно для цього біологічного виду може бути і один засіб, і або засіб однакової дії. Проте, резинове изделие номер один в современной Росії знову на вулиці надули. Надувні ракети. Надувними ракетами на вулицях російських городів пугали Вашингтон. Вашингтон чогось не злякався. Ваші версії, чому Вашингтон не боїться надутих російських гумок і надутих російських губок теж. Головна губа їхніх скреп записала новий бред. Хоча б, чому ж бред? С – стиль житті. Або можна витягнути дівчинку з лайна, та без лайна – це не вона. Так, ребят, я розумію, ви можете согласитися зі мною, можете ні. Так, можна дати здачу. Всі ми вміємо материться, всі ми вміємо давати відпор. Но я просто хочу донести, что наивысшая точка мудрости, наивысшая, это как раз умение смолчать, а не кинуться. Понимаете, вас кинули, извините, говном. Не надо вот это все собирать, вот это вот все в кучку, руками. И бросать обратно. Пока ручками собирает и бросает обратно, ну точнее цепляет медали Кадыров. Цього разу пришпандюрив медальку на головного бісагона, Міхалкова фамілія. Все, Міхалков тепер заслужений, простужений, ну і що там. Головне, що бісагон подарував флешку бісагонщини Кадирову. Страна садов і горних рік, я дорожу твоєї свободи. Хоча я русський чоловік, я друг чеченського народу. Але навіть віршики не змогли витягнути Кадирова зі спортивного костюма. Надуває щоки Кадиров, бо йому мотоцикл подогнали. Білоруський дом, братський дом, відправили дом, сьогодні отримую удовольствие, максимально. Тим часом надутий Соловйов надуває щоки на Британію. От є ж у кожного з російських пропагандистів якась країна улюблена. У Скабєєвої Франції, у Соловйова Британія. То все, травма. Ага, як в дитинстві дівчинка відмовила на дискотеці, та ото й ходить. Буде надутий усе життя. Так от ходить Соловйов надутий і вирішить на Британію через літературу. Ну, серйозно. Чем вы хвастаетесь? Шекспиром? Так его столетия как нет. Чем вы хотите нас удивить? Жалкие ничтожества. Тем, что вы, как пауки, сидите над финансовой системой Лондона? Да плевать нам на вас и на вашу систему. И на ваш Лондон. И на ваш Лондон, кстати, Лондонград. Плевать? Ну, так точно. Всю студию заплевал. И my favorite Соловьев everyday кричит сильней. «Who is on duty today?» – орёт на этот раз. Но его не понимают. Вы английский язык хотя бы выучите, потому что слушать вас уже смешно. «Well, United Kingdom of Great Britain!» Выплюньте горячую картошку изо рта. Позорище. Выплюнуть изо рта буквально восприняла позорище московских соляриев и гостиных и выплюнула черговую порцию самогероизации и самостражденництва. Покушения нет, но оно есть. Оно не может не есть. Чергове, Симонян постраждала, що вона не постраждала. Ну, але могла б. Ліцензія на відстріл видана. Нам з тобою поки вдалося цього збіжати, слава Богу. На тебе було два покушення, на мене були покушення. Не вдалося цього збіжати другим. Даша Дугіна, Владлен Татарський, Захар Прилєпін вижив, але
ранен. И это поразительно. Поразительно. Видишь, как получается, хорошо было быть поборниками свободы слова, когда это была свобода их слова, когда других слов, чужих слов не было слышно. Ну, потому что никто не пытался так работать, не получалось, не умели, или задачи такой не было. А теперь же есть задача? Так вот, держите сдачу. Точнее, на сдачу держите паскудную постановочку «Кукушка хвалит петуха за то, что хвалит он кукушку». Скромная, тихая, высокопрофессиональная русская женщина армянского происхождения. И она это сделала так, что люди признали свое ничтожество и раз за разом об этом заявляют, и будучи неспособными победить в честной борьбе, начинают без всякого на то основания, не показав ни одного судебного заключения, обвиняют журналистов RT во лжи, дезинформации. А где и когда они соврали? Предъявите. Покажите, где и когда. Покажіть тут Соловйову хтось з нашу програму минулу, де ми топ-3 зібрали. Ну, про брехні Russia Today. Панове, підкажіть, якщо треба більше, от прикладів, де і як набрехала Russia Today, напишіть мені і зберемо, і неодмінно покажемо. Ну, спецвипуском якимось. Володя, я зараз взагалі провалюсь під цю от як трибунку, або як це називається, захвалилка, що ти мене, спасибо тобі большое, огромне. Непоганий варіант зізнатися, провалитися крізь землю. Ну, а чи від соромно, а чи від тиску совісті, якщо така раптом би десь з'явилась, на секундочку. Ну, поки ж провалюється Лаптістан. Серйозно. Ну, йде під землю. Алло, Кремль, у вас там, в вашому Пітері, дома під землю сползають. Причому з 19-го года. І не лише будинки, цілі населені пункти повільно і впевнено повертаються додому. Ні, поближче до пекла. Насыпалась хата. Ну и пропагандистский запал тоже пропал. Проваливается за проваливанием. И как не прячут за названием, ничего толкового в их головах не складывается. Кто воюет, за что воюет, да и воюет ли вообще? Вся страна живе свое. Третий год уж вы про войну говорите, а нормальной, настоящей войны нету. И вот это вот какое-то детское, инфантильное нетерпение, оно тоже витает в воздухе. И оно временами меня, конечно, доводит до полного изумления. Вот в 99% случаев смело рассуждают о необходимости всеобщей мобилизации. О том, что надо сплотиться. О том, что, наконец, все для фронта, все для победы. И, ну и да, нужно, конечно же, ответить проклятым пиндосам, а не рисовать до бесконечности красные линии. Вот все про это произносят люди, которые от войны страшно далеки физически. А главное, что особенно омерзительно, то, что 99% этих людей точно, доподлинно знают, что вот в этой картинке, которую они сладострастно рисуют, испытывая какое-то противоестественное возбуждение, их нет. Они являются зрителями. Они предполагают, что они точно не окажутся на этой войне. И дети их не окажутся, и близкие не окажутся. Внимание, русско-паспортным посланием. Ну, только что прозвучало. Серьезно, без иронии, и нет-нет, я тут не ерничаю ни секунды. Всем апаспортизованным ру. Вот такой вот форме объявили, что все, готовьте портки и пихайте в рюкзаки. А. Мобилизация вас ждет. Б. Никто там ничего не дает. Ну и одразу, абы не вставать. Раптом у тих, хто бото-троль, троли-боти, хто еще один народ, хто за мир і ми же братья, хто досі не зрозумів, що мобілізація в Україні і в Рашці – це про різне. Ми захищаємо свою землю і свій дім, бо вони на нас напали і хочуть відібрати нашу землю і наш дім. А їм ну, тупо байка, що вбивають, нищать, калічать і стирають на попіл. Вони досі думають, що в комп'ютерній грі все це відбувається. Утилізують населення, толпою гонять на фронт. Ну, зрештою, хай собі зі своїми що й хочуть, і вони що хочуть і роблять, ну, насправді посилають один одного на м'ясні штурми і спеціально вмирати. Ми вболіваємо за обидві команди скоріше, аби нашим було менше роботи. Аби таких історій було побільше, має бути більше чого? Правильно, донатів. От збір для 110-ї бригади. Вони під Покровськом
і фронт під Покровськом. Розумієте, да? Ну, коти реквізити треба. Треба. Нам треба, аби в них було. Аби ми і далі були тилом. Нам не буде просто, особливо взимку. Ми розуміємо, вони не приховують. Їхній план, аби холодно і темно було нам. Поэтому повторю еще раз, самое важное и главное, что мы должны без объявления делать, это уничтожать критическую энергоструктуру Украины. Полностью выключить штепсель из розетки. Это очевидная военная задача. Она лучше всего будет свидетельствовать о наших возможностях, решительности и намерениях. Не надо никаких пауз. Не надо обмінюватися мненнями о том, що вони нам приготують, коли вони по нам ударять. У них не пройшов ще інкубаційний період. Досі хворіють на другу армію і побідобєсія. Чому Росія виграє в війні? Тому що наша армія оказалась способна намного більше, ніж від неї ожидав наш противник. Ну, тут не поспориш. Наприклад, от пример. Як в мультику про Простоквашино, пам'ятаєте? Извините, я чому вредний був? Потому что у меня велосипеда не было. Так вот, велосипедист Лаудинов почему борзым был? Потому что пленных не было. А что на самом деле они были, то было чуть-чуть и не очень правда. А если и правда, то героические львы. Ну, а все, короче. Героїчні герої, які 200 штук зубами тримали фронт, але не дуже втримали, бо зубів немає. Тепер в немилості. А пті так ценять своїх бойців, що предлагають їм самоубитися. Серйозно. Ті з вас, хто здались добровольно в плен, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Даже сейчас вы находитесь в плену. Просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин. Накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Для того, чтобы закончить свой путь хотя бы теперь мужчинами. Все, что варто знать, про своих не бросаем и другие траливали, россияне заливали. Ну и на финал бабка... Башки отвал. Причому відвалитися воно має в росіянців. Ти не в курсі, що Ютуб не відкривається? В курсі. В курсі. Ти в курсі? Я в курсі. А в курсі, що у мене в ефірі Ютуб перестав відкриватися зараз? Це що таке? А ви в курсі, що у нас в курсі українські війська стоять? Українські війська стоять. Да ще як знаю. Я еще знала по первый день войны, я говорю, Украина победит, какого хуя вы туда полезли? Никто мне не верил, офицер ФСБ со мной спорил. Я говорю, Украина победит, ну что у нас столько оружия, говорит. А я ему говорю, я говорю, укропы скажут спасибо за бесплатный металлолом, пи***й дадут, еще контрибуции будем платить. Спасибо. Видишь, не поверит. Якщо вам здалося, що це най-най-най момент в цьому відео, то дослухайте до корнішонів. Ані, я йому розказала, яка-то Україна в Совєтському Союзі, що це форпост інтелектуальний, що космос – це вони відкрили, це Алковський українець, Корольов українець, всі учені українці, всі великі люди українці, це вони всі всякі самоліти придумували. Я говорю, ви... Кошачий, кажу, гвоздей-то не можете до сих пор научиться делать. Куда вы полезли со своими корнишонами вместо хуй, говорю? И лаптями. Куда вы лезете во весь мир? Розові очки сніміть, телевізор виключи і все. Головне, не забудьте включити новий запис програми «Серйозно». Скоро.